Цей день, 14 травня, дзвін пам'яті мовчатиме. Збройні сили України не понесли бойових втрат. Україна завжди пам'ятатиме своїх захисників, які віддали життя, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави від російського агресора. Повік невгасимою буде всенародна шана мужності та героїзму українських воїнів. Назавжди збережуться в національній пам'яті їх подвиги в ім'я майбутнього України. Вічна пам'ять героям, які полягли в боях за вільну, незалежну Україну. Вічна їм слава!